Майже 1000 масок, 160 літрів антисептику, півсотні захисних костюмів, стільки ж окулярів і щитків. Таку благодійну допомогу футбольний клуб «Олександрія» та холдинг «Агровіста» в рамках соціального проєкту «Турбота» передали двом медзакладам області. Футбольний клуб «Олександрія» на чолі з Сергієм Кузьменко вирішили допомагати лікарям в цій скрутній ситуації. Тому зараз передаємо знам'янці в лікарні, в міській лікарні. Засоби індивідуального захисту для лікарів – це маски, захисні костюми, антисептик. Це саме головне, що зараз потрібно для лікарів. Першу партію засобів індивідуального захисту від коронавірусу отримали медики Знам'янської міської лікарні. Це щитки. Захисні щитки. Наразі в інфекційному відділенні закладу лікується один хворий на COVID-19, ще двоє під наглядом удома. Аби убезпечити медиків, які контактують з інфікованими, запаси засобів захисту необхідно поповнювати постійно. Допомога дуже потрібна, так як якраз хлопці привезли ті засоби індивідуального захисту, які використовуються при COVID-19. Це окуляри захисні, це щитки захисні, це маски і антисептик. Все те, що негайно потрібно. Потрібні засоби індивідуального захисту всім, і санітарочкам, і медичним сестрам, не тільки лікарям. Халати – це багаторазові, так що ми можемо використовувати їх не один раз. Захисні очки багаторазові, вони підлягають дезінфекції. Пакунки та ящики з допомогою отримали й працівники обласного госпіталю. Це один із закладів області, де зафіксували перші випадки хворих на коронавірус. Тут ще на початку карантину інфікувалися понад 20 осіб. Більшість із них – це медики. Тоді засобів індивідуального захисту в лікарні було мінімум. Ми не отримували централізовано. Ми не є госпітальною базою для лікування ковіду. Все, що ми купляли, це купляли за власні кошти, за власний ресурс. І десь нам допомагали добрі люди. Рано чи пізно ми почнемо приймати пацієнтів, по суті, гострих пацієнтів. І немає жодної гарантії, що до нас не пропаде пацієнт, який безсимптомний або носій. Медики вдячні за допомогу благодійникам. Головний лікар шпиталю Геннадій Сябренко каже, отриманого вистачить мінімум на тиждень. Я звернувся до президента футбольного клубу «Олександрію», мецената, друга нашого закладу Сергія Анатолійовича Кузьменко про допомогу. І на протязі короткого терміну часу ми її отримали. Я від імені колективу щиро вдячний за розуміння, підтримку цих засобів. Я в тому числі, що сьогодні нам передали футбольний клуб «Олександрія», як на мінімум на тиждень буде для того, щоб ми могли утриматися і могли або докупити, або зробити заявку. Нині в області третина інфікованих COVID-19 – саме медичні працівники. Із них уже двоє померли. Тому засоби індивідуального захисту медикам – життєва необхідність. І з початку карантину в Україні благодійну допомогу футбольний клуб «Олександрія» та холдинг «Агровіста» вже передали в міську та районну лікарню «Олександрії», а також у тамтешній заклад екстреної меддопомоги. Марія Староста, Сергій Баранюк, телевізійні новини, СІБІН.